Сьогодні перший день літа. Бачимо, як буськи на це зреагували. Зазвичай вони так кучкуються в серпні перед вилітом, а то в перший день літа. Правда, дивно щось? Вони спочатку полетіли на північ, поки я за фотоапаратом прийшов. Я думав, вже не вернуться. Але прилетіли спеціально попозувати. Отак, буськи тішуться літом.